Уважаемые дамы и господа, я рада вас приветствовать в этом зале. Сегодня у нас в гостях Юрий Кармазин, народный депутат Украины, первый заместитель руководителя Комитета Верховной Рады по вопросам правосудия. Речь пойдет о результатах рассмотрения обращений правозащитных организаций Харьковщины, физических лиц харьковчан и ряда депутатов различных уровней. Люди обращались и организации обращались по факту нарушения конституционных прав граждан. Вначале ми предоставимо слово нашому уважаємому гостю, після цього вашим вопросу. Шановні колеги, я щиро вас вітаю. Дякую за те, що залишаєтесь небайдужими до цієї теми. І сподіваюся, що висвітлення проблем, пов'язаних з метою мого перебування тут, ви будете абсолютно об'єктивні. Я почав саме з цього. Через те, що побачив елементарне недотримання ні людської, ні журналістської етики з одного каналу з цифрою 7. Я б хотів би сказати умнікам цього каналу, які там намагалися якось мене образити, що мене не ображає звання сенатора Міжнародного парламенту безпеки і миру. Ну і взагалі важко, знаєте, опанувати невігластву, і коли тебе висмикують щось із контекста. Через це я просив би і хочу всім громадянам України сказати, хто мене зараз чує, що не можна путати телевізійний ефір з каналізацією. Тому мені здалося, що те, що я побачив, зокрема, і оцінка того, що я намагаюся і буду захищати права громадян України, де б вони не знаходилися. В даному випадку Харків – це зона одного з найбільших лих в захисті прав людей. Я так це скажу. Я погоджуюся з думкою керівника правозахисної групи пана Захарова про те, що сьогодні це такий правовий бермудський трикутник. Я вже в цьому абсолютно переконався. І ті докази, які я зібрав, я виклав уповноваженого з прав людини і його представникам, які тут були, в тому числі Журавський Любов Андріївни, Левченко Іван Васильович були тут. Вони ознайомлювалися, отримали комплект документів. І хотів би вас ознайомити з тим, що чому я взагалі приїхав до міста Харкова і чому я зацікавився цією тематикою. 23 червня я звернувся до прем'єр-міністра Азарова з проханням терміново і особисто. В мене є за мої 15 чи 16 років депутатського стажу, за 4 скликання, певне вироблена узгодженість дій з любими посадовими особами, і якщо я прошу їх розглянути питання особисто, то значить, щоб вони розглянули особисто. Я звернувся з таким проханням розглянути це питання і прем'єр-міністра, і міністра охорони навколишнього середовища, генерального прокурора, голови Харківської обласної державної адміністрації, міністра транспорту, і проінформував громадян, від імені яких отут виступив пан Кравченко, який проживає по вулиці Курчатова, 12. Направив додатки до того звернення і очікував, що все якось владнається, все буде добре. Коли ж я почав отримувати знову звернення, мені помічники доповідають, що з Харкова йдуть звернення страшні, а вони, в них поділення між помічниками зони відповідальності по областям, і де, якщо десь зашкалює в якійсь області якісь порушення, що вони тоді терміново кричать СОС. І от Харків зашкалив по всім абсолютно параметрам, і незважаючи на те, що мала бути відпустка, в п'ятницю тільки відбулося урочисте засідання, в понеділок я був уже у вас, незважаючи на це. І чому? Тому що, скажімо, я отримував такі звернення. Звертаються до вас мешканці Харкова
учасники захисту зелених насаджень парку імені Горького від знищення легенів нашого міста злочинною місцевою владою і особисто виконуючим обов'язки міського голови Кернесом ГА та головою облдержадміністрації Добкіним ММ. Ну, зразу хочу сказати, що Верховна Рада не змогла прийняти рішення про призначення виборів в Харкові через позицію партії регіонів. Тобто позиція партії регіонів була така, що хай в усій країні проводяться вибори, а в Харкові ні. Очевидно, вони мають і відповідати за те, що трапилося і що відбувається в Харкові. Через це моє зараз апелювання, в принципі, йде до тих, хто на себе взяв відповідальність залишати позалегітимну фігуру на чолі міста, бо секретар ради – це одне, а обраний всенародно мер міста – це зовсім інше. І, звісно, в такому здоровенному мегаполісі має бути людина, яка користується повагою, довірою всього міста, а не купкою депутатів. І тут іде далі. Молоді люди своїми тілами захищали, Кернес, аби добитися вночі на жителів намету, він посилав своїх представників з бензопилами, так звану муніципальну охорону. Ну і далі йде. Потім прибули з надією, що послухає голова облради Чернов. Однак міліція цинічно розправилася з усіма захисниками, мав на увазі київський райвідділ. Проти нас, харків'ян, Дзержинським райсудом виносяться абсурдні вироки. Два учасники захисту дерев отримали по 15 діб. В якій державі ми живемо, якими законами чи поняттями користуємось, виходить прав, що більше, хто більше прав і так далі. І мене звернулося і зворушило те, що дивує позиція народних депутатів від Харківщини. Запитувалося, де Олександровська компартія, Фельдман, Камчатний, Гейман. Я не знаю їх позицію, вони запитують це громадяни, як зрозуміти їх мовчання. Це згода з руйнаціями, знищенням наших парків і скверів, а врешті наших душ. Отак пишуть. І просимо вас, шановний Юрій Анатолійович, разом з іншими народними депутатами, котрі живуть за законами совісті, захистити нас, харків'ян, від злодіянь Кернесів та Добкіних, підключити всі патріотичні сили України на захист демократії, свободи слова, наших прав, які прописані в основному законі нашої країни Конституції. Додатки, хронологія, відеоматеріали, фотоматеріали, список осуджених. І тут ще я пропустив, що підкреслена активність депутата Філенка. Я був би несправедливий, якби я також цього не відмітив, що тут в цій заяві написано. Я вам хочу сказати, ви бачили, скільки в мене багато паперів. Це маленька частинка. Я маю ще дві целофанових торби, я не знаю, коли їх буду розглядати, того, що я вже отримав тут, в Харкові. Тобто, я вже почув про те свавілля, яке робиться в міській міліції. Я думаю, що це є серйозний привід звільняти якось Харків, як колись звільняли від німецько-фашистських загарбників. Точно так звільняти Харків треба буде і від керівництва, очевидно, міліції міста, і, мабуть, від прокуратури міста, бо прокуратури міста в Харкові я не побачив. Мабуть, просто вивіска є, а самої прокуратури по діям я не побачив. Так от, це додаток, як реагували засоби масової інформації, це окровавлений Соловйов. Тут всі ці є фотографії, отримав нібито від бригадіра лісорубів Соловйов, юрист, який хотів цифровим фотоапаратом засняти всі порушення, які робилися. Значить, видно, які ушкодження він отримав, і ось крупним планом видно. Коли я прочитав, я назву прізвище, і для цього, мабуть, і прес-конференція існує, щоб країна знала своїх героїв чи антигероїв. Це постанова про відмову в порушенні кримінальної справи від 23 травня 2010 року. Тобто 21 травня це сталося, а 23 травня уже провели перевірку.